Good afternoon. Доброго дня, пані та панове. Наступна тема – це оперативна інформація щодо безпеки в Україні та діяльності СММ ОБСЄ від спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. І я запрошую до слова Олександра Хуга, першого заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Дякую. Доброго дня. Як вам усім безсумнівно відомо, спостерігався суттєвий локальний сплеск насильства у Донецькій області 10 і 11 квітня цього тижня. Більш детально про це згодом. А зараз дозвольте мені розповісти про безпекову ситуацію, яку ми спостерігали минулого тижня. Кількість порушення режиму припинення вогню зменшилась принаймні на 10%, якщо порівнювати з тижнем, що передував нещодавньому підтвердженню відданості припиненню вогню 30 березня. 95% зафіксованих випадків насильства сталися у 4 районах. Тобто ситуація у більшості районів Донбасу була відносно спокійною і мирною. Шановні друзі, минулий тиждень показав, наскільки близькими ми є до повного дотримання режиму припинення вогню, практично на відстані витягнутої руки. Цей тиждень показав, що зупинити стрілянину можливо, що зупинити вбивство можливо. Це був тиждень, впродовж якого, бодай і на мить, з'явилася надія на те, що цивільне населення на сході України зможе жити без страху. Проте минулий тиждень був дуже подібним на ті, які ми неодноразово вже бачили в минулому, коли з'являється надія, а потім зникає. Тиждень, який показав, що сторони здатні знизити рівень насильства. Тиждень, упродовж якого значення Великодня здавалося зрозумілим, коли здавалося, що надія може побороти страх. Тиждень, подібний на багато інших в минулому, коли сторони, на перший погляд, здавалися відданими припиненню майже 4 років страждань цивільного населення. Але придивившись, стає зрозумілим, що потреби цивільного населення ніколи не стояли на першому місці. Очевидно, що ніколи не існувало серйозної відданості припиненню вбивств. Військовий спосіб мислення, як і раніше, переважає над цивільним. Збройні формування в Луганську, наприклад, оголосили про свій намір порушити мінські домовленості, розмістивши велику кількість техніки в центрі міста. Вони вже розпочали підготовку та розмістили озброєння на південно-східній околиці Луганська. На цьому зображенні, знятому безпілотним літальним апаратом СММ ОБСЄ, ви можете побачити масштаб скупчення техніки у районі з порушенням погодженої лінії відведення менш ніж за 13 кілометрів від лінії зіткнення, що є порушенням Мінських угод. 7 танків, 7 самохідних гаубиць, 7 реактивних систем залпу по вогню, 7 зенітних ракетних комплексів і 10 буксированих гаубиць. Часто заборонене озброєння, яке ми фіксуємо, приховане у безпосередній близькості від житлових будинків. На цьому зображенні біля непідконтрольного урядові Верхньошироківського, менш ніж за 2 кілометри від лінії зіткнення, можете побачити, як збройні формування використовують цивільні будинки для приховування 2 танків. Мені навіть страшно подумати, як це вплине на тих, хто там проживає, якщо ці танки стануть мішенню. Таке саме військове мислення спостерігається і по інший бік лінії зіткнення. Поблизу підконтрольного урядові Анадоля наші спостерігачі зафіксували 6 самохідних гаубиць, також розміщених там із порушенням погоджених ліній відведення. Ще одним свідченням того, що сторони не ставлять на перше місце потреби і інтереси цивільного населення, є те, що СММ не відзначила жодного прогресу щодо розмінувань. Насправді, ми спостерігали абсолютно протилежну тенденцію. Ми зафіксували нещодавно встановлені міни біля житлових районів та контрольних пунктів в'їзду-виїзду.
проїзду. Наприклад, в полі на південній околиці підконтрольного урядові Ломакіного ми вперше заявили протитанкову міну, виявили протитанкову міну. Більш того, безпілотник СММ вперше виявив 8 протитанкових мін, встановлених поперек дороги поблизу підконтрольної урядові Старогнатівки. Близько 300 мін неподалік від підконтрольного урядові Зайцевого та приблизно 320 протитанкових мін у районах південно-західніше підконтрольної урядові Авдіївки. На цьому зображенні ви можете побачити, що безпілотний літальний апарат СММ також виявив щонайменше 50 протитанкових мін у полі на південний схід від підконтрольної урядові Попасної, безпосередньо на лінії зіткнення. Все це, очевидно, є порушеннями узгоджених зобов'язань. Все це наражає цивільне населення на небезпеку. Все це є дуже чіткою, конкретною і небезпечною ознакою того, що військова логіка превалює. Ще однією очевидною ознакою, яка знову ж таки свідчить про порушення взятих на себе сторонами зобов'язань, є цілковита відсутність прогресу щодо розведення сил і формувань. Сидячи у траншеях, інколи на відстані всього 50 метрів одна від одної, сторони минулого тижня знову продемонстрували намір продовжувати діяти у спосіб, який приніс лише смерть та розбрат. Та розбрат цивільному населенню, від імені якого вони начебто борються. Шановні друзі, відносне затишшя минулого тижня було переречено стати нетривалим. Уночі у вівторок та рано вранці в середу цього тижня невинні жителі Старомихайлівки першими дізналися, наскільки нетривалим було це затишшя. Наші спостерігачі відтоді активно здійснюють моніторинг у Старомихайлівці та інших постраждалих районах і висвітлюють відповідні спостереження у своїх звітах. Встановлені ними факти, багато з яких стосуються руйнування цивільних об'єктів та поранення цивільних осіб, читати не дуже приємно. Понад десяток місць вогневого ураження, усі у житлових будинках, де діти прокидалися від жахливого звуку артилерійських снарядів, які розривалися в їхніх домівках та житлових районах, багатьох поранено. Події тієї ночі свідчать про повне нехтування інтересами та потребами цивільного населення, навіть про безсердечність, враховуючи, що лише за 2 дні до того жителі цього селища святкували Великдень. Вони сподівались, враховуючи зафіксоване зниження рівня насильства, вони думали, що найгірше вже позаду. Шановні друзі, минулого року 480, принаймні, цивільних осіб загинули чи отримали поранення. Дотепер цього року, не враховуючи жертви, зареєстровані цього тижня, зазнали поранень чи загинули 39 цивільних осіб. Загальна кількість – 519. Говорить не лише про кількість загиблих та поранених цивільних осіб. Це також говорить про кількість разів, коли цивільне населення захистити не змогли. Єдине довготривале і стале рішення для захисту цивільного населення полягає в повноцінному виконанні положень Мінських домовленостей. Лише коли сторони відведуть озброєння, розведуть сили і формування, проведуть роботи з розмінування і припинять вести вогонь, лише тоді цивільне населення на сході України буде в безпеці. Тим часом, допоки сторони не виконують свої зобов'язання, як ми зараз бачимо, існуватиме нагальна потреба вигадати новий спосіб, як найкраще звести до мінімуму негативний вплив конфлікту на цивільне населення. З останніх подій стає зрозумілим, що превалює військовий спосіб мислення. За відсутності цивільного способу мислення, найбільше, на що ми можемо сподіватися, принаймні в короткостроковій перспективі, це те, що ті, хто віддає накази та вчиняє насильство, щонайменше почнуть думати з позиції забезпечення захисту. Існує ряд заходів із пом'якшення впливу, яких можна вжити для захисту цивільного населення –
Якщо сторони відмовляються зупиняти бойові дії, тоді їм слід, наприклад, принаймні домовитися не використовувати зброю з масштабним впливом, таку як міномети і артилерію, в населених житлових районах. Ця зброя створена для використання на відкритому полі бою. Чи не розміщувати сили і засоби у житлових районах, де вони неминуче викликають вогонь у відповідь, що впливає на цивільне населення, яке там проживає. Напевно, найбільш нагальною потребою є термінове проведення робіт із розмінування. У 2017 році 145 цивільних осіб отримали поранення чи втратили життя внаслідок спрацювання мін або невибухлих боєприпасів. 41 особа померла, 20 з них були дітьми, 2 загинуло і 18 отримали поранення. Вже цього року, лише за 3 місяці, 17 осіб отримали поранення та 7 загинули внаслідок спрацювання мін та невибухлих боєприпасів. І ця тенденція продовжується. Цього тижня наші спостерігачі сприяли вилученню обгорілих решток тіл 4 членів сім'ї, які загинули, коли їхній автомобіль, очевидно, натрапив на міну поблизу Станиці Луганської. Шановні друзі, ми вже чули обіцянки в минулому. Ми бачили, як сторони підписувалися під договорами, беручи на себе зобов'язання вжити необхідних заходів для припинення насильства. Підписавши мінські домовленості ще у 2014 році, вони погодилися припинити закладення нових мін та вилучити вже встановлені. У 2016 році вони виголосили подібну обіцянку. Досить чекати, досить виправдань, досить смертей та поранень. Проведіть розмінування вже зараз. Ми в спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ готові забезпечити відповідне сприяння. За останні 1.5 року ми насправді сприяли проведенню гуманітарного розмінування десь у 30 випадках та локального розмінування у сотнях випадків, щоб уможливити проведення ремонтних робіт на об'єктах інфраструктури. Шановні друзі, з початку 2017 року було зафіксовано щонайменше 519 випадків порушення зобов'язання дбати про цивільне населення на сході України, 519 жертв серед цивільного населення, 519 разів, які ми змогли нарахувати. Справжня кількість випадків невиконання зобов'язання дбати про людей незліченна. З кожною загиблою чи пораненою цивільною особою ті, хто при владі і кому належить контроль, не змогли захистити тих, кого вони повинні захищати. Коли кінець насильству здається таким близьким, але в реальності є таким далеким, як ніколи, сторони мусять захистити цивільне населення. Сторонам варто звести жертви серед цивільного населення до нуля. Вони мають владні повноваження та контроль досягнути цієї мети, якщо вони волітимуть цього. А наші звіти слугують хорошою основою, аби зрозуміти, що необхідно змінити для того, щоб досягнути цього. Нульовий показник жертв серед цивільного населення. Нуль. Для цього потрібен цілісний, систематичний і спільний підхід до захисту цивільного населення, який би зобов'язував тих, хто при владі і кому належить контроль, дбати про цивільне населення, який би вселяв у них почуття відповідальності, який би забезпечував неприпустимість незахищеності цивільного населення на сході України. Дякую. Дякую, пане Хокі. Зараз настав час для запитань. Шановні колеги, будь ласка. Агентство «Кримські новини» з приводу інформації, яка публікується в звітах про розміщення техніки на аеродромі в Луганську. Вчора представник бойовиків сказав, що це техніка, ну вона не є її розміщення порушенням, оскільки ця техніка готується для параду на 9 травня. Чи справді це так, чи все-таки це є порушенням Мінських угод? Дякую. Мінські домовленості не передбачають жодних винятків.
І це озброєння має бути відведене за узгодження лінії відведення. І якщо це озброєння знаходиться з порушенням лінії відведення, то це порушення. І ще одне запитання. Вчора в звіті СММ з'явилася інформація, що завтра має розпочатись затоплення шахти Юнком, де був підірваний ядерний заряд за часів СРСР. І що наразі працівники шахти не можуть прогнозувати, які наслідки екологічні можуть бути з цього. От чи є можливість у СММ далі стежити за перебігом подій на цій шахті, і чи обговорювати з українською владою можливість якось вплинути на цю ситуацію, чи з владою бойовиків, оскільки це небезпечно з екологічної точки зору дуже. Дякую. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні, згідно з мандатом, встановлює факти. І факти, про які ви згадали, вони доступні в наших щоденних звітах. Ми продовжуємо висвітлювати і встановлювати ці факти стосовно інших подій, а також пов'язаних з цією шахтою. Але ми не уповноважені займатися домислами щодо наслідків цієї ситуації. Тільки читачі наших звітів можуть робити висновки. Ви знаєте, що ці звіти доступні для широкого загалу англійською, російською та українською мовою. Дякую. Якщо у нас немає більше запитань, то ми завершуємо. Дякуємо.